Коломийський відділ поліції надійшло 249 звернень громадян через лінію 102, які зареєстровані у відповідному порядку. От, і на всі ці повідомлення відреагували. Протягом тижня дійсно у нас були декілька резонансних подій. Перш за все, перша була подія, затримано було двоє осіб за допомогою якраз мешканців міста Коломий, які займалися крадіжками з підвалів, що було якраз і нанесено такі, як то кажуть, великий ущерб нашим жителям міста Коломиї гаражів. Один із кооперативів, який, значить, гаражний кооператив у нас є на Косачівці, і гаражний кооператив у нас є на Левонтовичі. Вони промишляли і там, от, використовують такий жаргонний вислів. Крім цього, у нас в п'ятницю вечором було здійснено вбивство в СМТ Отинія. Дуже трагічна подія була, значить, неповнолітня особа нанесла ножове поранення, смертельне ножове поранення також жителю СМТ Отинія, який на місці трагедії помер. Дані особи затримані попередньо, що стосується крадіжок, значить, затримані, вони і арештовані на даний час. Що стосується вбивства, так само неповнолітній затриманий і арештований слідчим управлінням Головного управління Національної поліції в Івано-Франківській області. В загальному слід відмітити, що на дорогах Коломийського району міста Коломиї було всього-навсього три зіткнення, які одно тільки з тілесними ушкодженнями було. Це було в неділю, у нас заснув водій за кермом в лісному хлібичині, злетів з дороги і наніс собі травми, а також пасажиру були доставлені в Коломийську ЦРЛ, там, де їм надали допомогу, надалася допомога. У нас з суботи на неділю відбулося в Карабасі, Барабасі, є такий нічний клуб в місті Коломия на вулиці Чоловік-Стрільців, де відбулося між групами осіб стрілянина за допомогою, можна сказати, з використанням пристроїв для вістрілу гумовими кулями. З місця події було вилучено 17 гільз. На даний час нами частина осіб встановлена. Ми самі виявили ініціативу і порушили кримінальне провадження за статтею 296 частиною 2 попередньо. В подальшому вона буде перекваліфікована на частину 4. На даний час з нами адміністрація клубу відмовляється співпрацювати. Однак, можна сказати, вчора була проведена розмова, було звернення до органів місцевого самоврядування для того, щоб якось ми могли вплинути на даного власника. І мною було запропоновано і написано клопотання на ім'я міського голови щодо скорочення і упорядкування годин роботи даного закладу. Тому що реально це вже у нас не перший випадок. У нас інформація була попередньо в жовтні місяці, де теж відбулася сутичка між молодими хлопцями і за допомогою якраз таких же самих пристроїв. Однак адміністрація встигла даний факт скрити. От. З потерпілих до нас ніхто не звернувся. От по даному факту звернулася в лікарню дівчина, яка пізніше покинула медичний заклад і взагалі повідомила свої неправильні дані. Попередньо щодо інформації, яка це виник конфлікт між молодими людьми, от, які були в нетверезому стані і десь між собою щось не поділили і почалася між ними ця сутичка. Від чого пострадали і самі особи цієї групи осіб, і також просто люди, які там відпочивали. От. На даний час проводиться досудове розслідування Коломийським відділом поліції, і однозначно нами особи будуть встановлені. І я однозначно це питання винесу і на виконком, і на сесію міської ради, для того, щоб такі ми факти пресікали і реагували. Тому що я рахую, що інакше ми не досягнемо ніякої мети. Люди, які мають право і віддихати, однак адміністрація даного закладу і тим більше власник повинні забезпечити там охорону і громадського порядку, і публічну безпеку. Якщо він з цим не справляється, він повинен звернутися до нас. Якщо є така інформація, він також має звернутися. А в загальному він має тісно співпрацювати з органами Національної поліції для того, щоб не допускати будь-які такі випадки, що можуть взагалі привести до фатальних і закінчитись фатально для одної чи другої сторони.